Кілька днів поспіль мережа не стихає повідомленнями. У російському Краснодарі репер Іван і Петунін покінчив життя самогубством через оголошену на болотах путіним мобілізацію. Тіло річного музиканта виявили біля однієї з високоповерхівок Краснодара. Незадовго до самогубства він опублікував відеозвернення, в якому заявив, що збирається накласти на себе руки через небажання йти на війну. На свою душу грех убійства я брати не можу і не хочу. Я не готов убивать за які б то ні були ідеали. За словами Петуніна, у нього було відтермінування на мобілізацію через те, що він лежав у психоневрологічному диспансері, але все ж побоювався, що найближчими днями часткова мобілізація перетвориться на мобілізацію загальну. Івану Петуніну було 27 років. За півдня до смерті він виклав в інтернет свій новий музичний альбом. За кар'єру написав більше ста композицій. У слідчому комітеті Російської Федерації російським журналістам коментувати відмовились а про загибель співака висловились лише його знайомі.